В ефірі новини. У студії працює ведуча Катерина Шевчук. Вітаю вас. У Хмельницькому завершився п'ятий ювілейний фестиваль хорової музики «Співоча асамблея». Про це повідомив організатор фестивалю, художній керівник Хмельницького академічного муніципального камерного хору Ігор Цмур. За його словами, цьогоріч до Хмельницького приїхали кращі хорові колективи зі всієї України. Деталі Тетяна Ворожцова. На сцені органної зали Хмельницької обласної філармонії камерний хор «Київ». Це третій завершальний день фестивалю хорової музики «Співоча асамблея». Хор представив українську духовну музику п'ятьох століть. Я вдруге на фестивалі, дістаю велику порцію задоволення від колективів, які приймають участь. Це, напевно, найважливіше, оскільки вони в переважній більшості дуже високого рівня професійного. Тим самим збагачується публіка інформацією про нові твори, скажімо, я так сподіваюся, сьогодні від концерту Київського хору і на чолі з Миколою Гобдичем. Думаю, що там без сумніву постійний, стабільний, високий рівень і дуже багато авангардних творів. За словами відвідувача фестивалю Миколи Катрича, цьогоріч на фест завітали нові колективи. Львівський колектив, велика чоловіча капела «Дударик» вразила своїм широким репертуаром, зокрема там твори від середньовіччя, барокко, класицизм і аж до сучасності. В основному вони представили якраз духовні твори, рівень виконання, чистота звучання, віковий склад колективу просто вражає. Цьогорічна співоча асамблея ювілейна. Фестиваль проходить раз на два роки. За словами організатора Ігоря Цмура, рівень виконавства, вокальної майстерності артистів і самих колективів змінився. Якщо починаючи з першого фестивалю, я пам'ятаю, пригадую, ми починали, намагались зробити фестиваль за рахунок більших хмельницьких колективів, то хорових, то тепер ми маємо можливість розвиватись, і ми запрошуємо найвідоміші, найгучніші імена. Ми розвиваємось, і дуже приємно те, що нам вдається збирати дуже великі потужні хорові колективи з видатними майстерними досягненнями. Тетяна Ворожцова, Іван Мовчан, новини Поділля, Центр. Між Хмельницьким та Альянсом міст Шовкового шляху був підписаний меморандум про взаєморозуміння. За словами Хмельницького міського голови Олександра Семчишина, співпраця торкнеться бізнесових та культурних зв'язків між Хмельницьким та спорідненим йому за видом діяльності – китайським містом Іу. Обидві сторони, що підписали меморандум, презентували на зустрічі інвестиційні проекти та обговорили питання співпраці. Одна з основних цілей цієї ініціативи – це допомога спілкування між країнами. І ми сподіваємось, що посередництвом обміну продукцією ми зможемо зробити наші народи ближчими. І зможемо познайомити китайських громадян з українською продукцією і українських громадян з китайською продукцією. І тому ми сподіваємося, що, наприклад, місто Хмельницький, як місто, яке активно займається торгівлею, зможе бути одним із центрів такої співпраці. Альянс міст Шовкового шляху – це платформа, яка сприяє співпраці між містами в різних країнах і допомагає знайти містам подібні міста в Китаї. Для Хмельницького це стало місто ІУ. Сьогодні ми, власне, більше познайомилися з містом ІУ, яке дуже схоже на Хмельницький, тому що це логістичний центр і місто, скажімо так, місто-ринок, да? Місто, яке торгує з понад 200 країнами світу. Сьогодні ми говоримо про створення площадок. В ІУ це, скажімо, окреме місце, площадка для торгівлі. В Хмельницькому це початок проєкту індустріального парку, 90 гектарів, вулиця Вінницьке шосе, де ми так само плануємо виробництво плюс логістику і під виробництво і логістику далі планувати торгівлю і, в першу чергу, міжнародну торгівлю. Китайська делегація, каже її представник Цзян Венчао, що Хмельницький обирали через те, що місто має досвід торгівлі. Це місто дуже
Перш за все, це дуже гарне місто. І мене, як представника китайського, дуже цікавлять його логістичні ресурси, перспективи. І я сподіваюся, що ми зможемо обговорити можливість створення майданчику для торгівлі у місті Хмельницькому. Мене дуже зацікавила можливість розвитку співпраці у сфері поштових послуг, використання цієї співпраці для створення і розвитку майданчиків онлайн-торгівлі. У Хмельницькому є виробники, котрі давно працюють з Китаєм. Кажуть, меморандум – перспектива на багато років. Те, що наближиться, така є можливість наблизити представників виробників Китаю до Хмельницького, це дуже буде перспектива гарна для виробників і для підприємств, і не тільки Хмельницького, але й України. А там, дай Боже, і Європа далі буде брати нас. Тобто це підписання дуже важливе для Хмельницького. Тетяна Ворожцова, Іван Мовчан, новини Поділля, Центр. Наразі це всі новини. Побачимось.